Скажите, пожалуйста, а вы себе примерно представляете портрет избирателя того, кто дошел? Да, вот мы говорим, явка была низкая, но все равно какая-то активная жизненная позиция, какие-то люди приняли для себя решение, что ни коронавирус, ни какое-то общее разочарование не влияет на то, что они должны отдать свои голоса. Угу. Ну, серед тих 37%, майже 37%, які дійшли на виборчі дільниці, було проаналізовано електоральні групи, які були електорально активні, електорально пасивні. Соціологічна група рейтингу публікувала результати дослідження поствиборних. Нам зафіксовано на 28 жовтня ми маємо результати. Ми закликаємо всіх звернутися, проаналізувати, рефлексивно відноситись до інформації, яка подається. І було проаналізовано, які електоральні групи все ж таки дійшли до виборчих дільниць. І от найбільш активні, як очікувано, були представники старшої вікової когорти від 50 років, тобто таких по Україні 56%, хоча вони в електоральній структурі становили не більше 45%. А от молодь виявилася очікувано електоральною пасивною, люди віком від 18 до 29%, вони дійшли 11% до виборчих дільниць, хоча в загальній структурі їх відсоток 18%. Відсотків. А їхня частка 18% відповідно. Ну, молодь, вона завжди була електорально пасивна, а в умовах сучасного, як говорять, покоління Z, як зараз прийнято говорити про сучасну молодь, електоральна активність зовсім низька. Тобто це люди, які не цікавляться якимись проблемами політичними, державними. Тобто як-небудь занурюються, власне, світ. Так, ну, не всі, звичайно, ми говоримо тенденційно, і тенденційно доводимо той факт, що дійсно явка серед молодь була вкрай низькою, порівняно з людьми старшої вікової когорти. На Сході і Півдні взагалі найвищий показник електоральної активності саме старших вікових когорт, і цей показник 60%. Тобто тих, хто в віці понад 50 років пішов на виборчі дільниці, дійсно це так. Тобто це ті, хто все ж таки зацікавлений, напевно, в.